75-річна пенсіонерка Зоя Літос вже 2 місяці змушена готувати їжу у мультиварці чи на електроплиті, адже в її квартирі немає газу. Смотрите, газу нету. Щелкает, но безрезультатно. І встаю з цим. І все, підходжу і перевіряю. Прокидаюся з цим. І підходжу, перевіряю наявність газу. Кажуть, що витік. Який може бути витік? Якщо поставили заглушку за транспортування газу, я нині плачу по 10-16 гривень. Десь так. А за електроенергію нині плачу 200 гривень. Я пенсіонерка, для мене це багато. Загалом у третьому під'їзді від газу відключені 10 помешкань. Жителька 57-ї квартири цього будинку Ольга Сердюк розповідає, у під'їзді проживає багато літніх людей, яким вона нині через відсутність блакитного палива готує їжу. Не жалко цих бабушок. Мені шкода цих бабусь, адже вони ходять по хатках і ми їм готуємо. Я до однієї сусідки понесла та віддала до другої. Не можу зрозуміти, чому ці бабусі, які отримують пенсію копійки, у них немає заборгованості, не мають газу. За словами голови ОСББ будинку за адресою Гагаріна 1 Богдана Тихоненка, офіційно акціонерне товариство «Запоріжгаз» цьому будинку перекрило газопостачання через аварійну ситуацію. Проте, на його думку, є й інша причина. Підімкнули під видом витоку газу, а насправді через борги. 10-го числа нам приїхали і відключили 2 стояка. Вони мені в телефонній розмові казали, що ми не включимо газ до тих пір, коли ми не відріжемо одну із квартир. Зараз юрист склав для жителів будинку запит щодо отримання публічної інформації у «Запоріжгазбуду» про причини невиконання зобов'язання щодо безперервного постачання газу. Жителі, кожен особисто, має звернення відправити. За словами місцевих жителів, в одній із квартир будинку живе багатодітна мати. Світлана разом зі співмешканцем Володимиром. Вони заборгували більше 4000 гривень на газ. Журналісти Суспільного намагались поспілкуватися із ними. Проте у квартирі ніхто не відчинив двері. У цьому будинку був виток газу на надземному газопроводі. Його наші фахівці оперативно ліквідували. Тепер, згідно правил безпеки систем газопостачання, потрібне підключення будинку. Для того, аби його підключити, треба провести контрольне опасування стояків. Ми це зробили, і на одному зі стояків йде падіння тиску. Всеукраїнські правила безпеки систем газопостачання забороняють нам пускати газ на стояк, де йде падіння тиску на манометрі. Бо газ – вибухонебезпечна речовина, і статися може будь-що. Коли йде падіння тиску, нам потрібен доступ до кожної квартири цього стояку. За словами Наталії Гринь, спеціалісти «Запоріжгазу» вже змогли потрапити до 9 із 10 квартир під'їзду. Мешканець там постійно проживає, але нас до себе не допускає. Чекаємо, коли нас допустить до себе одна з квартир. Мешканцям в такій ситуації є єдиний вихід. Можна обрізати його. Для цього повинна квартира, яка знизу, допустити нас до себе, аби обрізати цього клієнта і пустити трубу впродовж фасаду будинку. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.